Марія, доброго дня. Добрий день. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. І отже, перше питання. Як давно ви працюєте в Укрексімбанку? Моя робота у банківській сфері стартувала з 2007 року у одному з європейських банків. Професійний досвід, який був здобутий, дозволяв мені досягати високих результатів і займати кращі позиції у рейтингу найкращих працівників України. Проте з'явились нові виклики, і більше півтора року тому я приєдналась до команди Львівського регіонального управління Укрексімбанку, де й зараз працюю. Моментами, чому була зміна місця праці, це надійність банку, оскільки банк входить в трійку найнадійніших банків України, а також те, що банк себе позиціонує як банк позитивних змін, який крокує в ногу з часом. Дякую. Друге питання. Чим саме займаєтеся ви і яка ваша роль у структурі банку? На даний час я працюю керуючим портфелем середнього бізнесу, веду напрямок кредитування юридичних осіб, також пропозиції для клієнтів депозитних програм та індивідуальний підхід до кожного клієнта. За останні півтора року роботи досвід був досить позитивним для мене, оскільки були проведені дуже цікаві зустрічі з клієнтами. Не можу не згадати про івенти, які проводить банк. Це марафон продаж, де відбуваються цікаві зустрічі з потенційними клієнтами за участю менеджменту банку. А також такі івенти, як Французька весна, День свято Божоле, а також День взяття Бастилії. Такі івенти є досить позитивними для клієнтів, оскільки вони такий створюють вау-ефект, оскільки ці події відбуваються у форматі вечірки, а також відбувається безпосередня комунікація між учасниками. Тому це досить позитивні моменти, які відрізняють нас від банків-конкурентів. На завершення хотіла б озвучити такий меседж, що не потрібно боятися змін і сміливо крокувати до своєї мети.